25 кілометрах від Києва серед мальовничого лісу знаходиться селище Ворзель. Активне олюднення місцевості розпочалося в 1900 році при будівництві залізничної дороги Київ-Ковель. Завдяки унікальному мікроклімату та мальовничій природі тут будували дачі відомі кияни та творчі люди столиці. В кінці 19-го, на початку 20-го століття в Києві взагалі-то відбувався такий справжній дачний бум. Кияни масово хотіли літо проводити десь поза містом. Ось такі місця, як Ворзель, коли сюди протягли залізницю, вони, звісно, користувалися попитом. І це було доволі романтично тоді для людей. Вони приїздили сюди, і в тому числі для них романтика були залізниці. То на той час залізниці існували в Російській імперії приблизно 50-60 років всього. Це теж було ще нове. Саме в перші роки забудови в Ворзелі виникла садиба, що зараз знають як Уваровський дім. Сьогодні тут музей і центр культури, але зануримося глибше в історію. В 1906 році садибу побудував київський купець першої гільдії Карл Септер, а в 1913-14 роках її продав дочці мільйонера-цукрозаводчика Федора Терещенка. Карл Септер був німець, дуже заможна людина, будівельники були німці, тому вони збудували цей будинок, як так зараз кажуть, з німецькою якістю. І ось Септер, він збудував близько залізниці, і таким чином, що з центрального входу, з центрального балкону будинка можна було дивитися на поїзди. Тобто їм не заважало те, що у них під боком, як то зараз кажуть, ходять і поїзди, стучать вагони і так далі. Для них це була романтика. Наталія Терещенко була наймолодшою дитиною, народженою від другого шлюбу батька. Ми назвали наш заклад «Уваровський дім», і це було не просто так. Таким чином віддаємо шану Наталії Федорівні Уваровій, хоча будинок збудувала не вона, вона тільки фактично тут прожила, можливо, років ось 10. Той вклад взагалі у розбудову Києва, встановлення Києва, які зробили сім'я Терещенків і сім'я Уварових, він взагалі неоціненний. І Наталія Федорівна була гідна своєї сім'ї. До речі, вона мала дуже скромну спеціальність. Вона отримала освіту медсестри-акушерки, навіть не лікаря. За свої кошти вона в Києві відкрила два пологових будинки для бідних жінок. Це тоді був у медицині шаг уперед також, тому що для бідних жінок тоді все було вдома. Бабки-повітухи і велика смертність, антисанітарія. Наталія Федорівна і тут також приймала сама безпосередньо пологи у бідних жінок. В 1910 році 20-річна дівчина стала дружиною графа Сергія Уварова, від прізвища якого і пішла назва «Уваровський будинок». Він був предводитель бердичівського дворянства, і він був із дуже родовитої сім'ї, і ще Михайло Ломоносов по материнській лінії був його предком. Наталія Федорівна в результаті цього шлюбу отримувала дворянський титул і отримувала титул графині. Справа в тому, що Терещенки мали дворянське походження, але була така умова, що дворянський титул в сім'ї Терещенків передається тільки по чоловічій лінії. Молодій власниці сподобалось вигідне місце розташування поблизу залізниць. Дорога до Києва займала всього 1.5 години, що за тих часів було дуже мало. А от чудова акустика всередині привабила її чоловіка, знаменитого поціновувача музики. Дачу у Ворзелі графиня Уварова прикрасила різноманітними рідкісними рослинами і деревами цінних порід. Біля будинку був облаштований фонтан, прокладені гравієві доріжки. Абсолютно інший підхід для облаштування свого дачного подвір'я. Немає плитки, немає асфальту, немає газонів підстрижених. Навпаки, є ґрунтові доріжки, інколи гравієві, інколи. І квітники, кущі. Тобто такий вигляд, скажімо, як зараз кажуть, запущена Франція. Графиня приїздила сюди влітку з дітьми та чоловіком. Кажуть, що в уваровські часи у цих стінах часто звучала класична музика, поезія і пісня. Єдине, що в нас є, це спогади однієї жінки, яка тут колись працювала прибиральницею. Вона розповідала, що тут був великий штат, що графиня тут була практично весь час, і що всіх вона тут, так би мовити, ганяла всю прислугу, і вони з нею працювали. Але взагалі так спогади гарні про неї у них залишилися. Звичайно, тут мало що вціліло від графської сім'ї. Лише декілька предметів належали власникам садиби.
від сім'ї Уварових залишилося в Україні не так багато речей. Лише кілька експонатів. Це тарілочка, яка належала графині Наталії Федорівні Уваровій, підставочка для фотографії, книжки, які написав її син. В нашому зібранні найбільша кількість речей, які належали Уварову. Все змінила лютнева революція 1917 року. Сім'я Уварових емігрувала за кордон, а будинок націоналізували під школу. І тут понад 70 років навчалися ледве не всі ворзельці. Після їхньої еміграції всі їхні палаци і цей будинок були пограбовані. Все було розтягнуто, нічого не залишилося. Є така версія, що перед еміграцією вона начебто передала цей будинок школі до часу, поки вона не повернеться назад. Первый звонок первого класса у нас был возле Уваровского дома. Там была общешкольная линейка. Но раньше тут вообще учились старшие классы, а мы, когда малыши еще были, мы учились в другой школе. А потом, по-моему, четвертый или третий класс. Мы учились в самом Уваровском доме. Ну вот что мы помним. Это у нас была заветная мечта подняться по лестнице на башенку. Якобы там была спальня графини Уваровой. Ну такая легенда у нас ходила. Башта слугувала не тільки для прикраси цього будинку, вона мала чисто функціональне призначення. Під самим дахом знаходився великий металевий бак. Внизу знаходилася свердловина водяна, і бак виконував функцію водонапірної башти, тобто всередині був свій водопровод. Заборонялося дітям підніматися в башту, тому башта була вся окутана різними легендами, що начебто там і привиди знаходяться, і чого там тільки немає. Звичайно, і від школи. Окрім спогадів місцевих, мало чого залишилося. А колись, в 20-х, тут працював вчителем один з найвизначніших прозаїків розстріляного відродження – Валер'ян Підмогильний. У ворзельській школі були легендарні вчителі. Весь період окупації занять не було. Потім, в 43-му році, заняття відновили, але через те, що будинок Уваровський був повністю занехаєний, там німці тримали коней. Але вчителі – Федір Венедиктович Находов, сім'я Гораків, це був тодішній директор школи, їм вдалося зберегти все шкільне майно. А в 60-х в школі засновано найкращий в Союзі шкільний кінотеатр, де касирами, контролерами, кіномеханіками і навіть директором були самі учні. Тут вперше були показані, відбулися прем'єри таких фільмів, дитячих казок, як «Морозко» Олександра Роу, і тут була вся знімальна група. Ой, що це у тебе на щеці? А що? Да вроде опять медвежья шерсть пробивается. Пошутила я, Иванушка. І фільм Київської кіностудії «Казка про мальчишак і бальчиша». Тоді це були дуже відомі фільми. Здавайтесь, вам говорят, хуже буде. Ага. От я вам покажу за ці штучки. І ще не перекладені на нашу мову фільми документальні про Францію, Німеччину. А тоді була холодна війна. Вони сюди потрапляли, минуючи систему Госкіно. Діти самі замовляли фільми у прокат, а на зароблені від показів кошти їздили на екскурсії до найбільших кіностудій країни. Ну, настільки цей був відомий цей кінотеатр, що про нього навіть знали в Голлівуді, в Академії кіномистецтва, там, де зараз вручають Оскари, і Академія кіномистецтва надсилала у Ворзель листи і книжки, матеріали, щоб діти могли вивчати американське кіномистецтво. Ворзельські школярі листувалися із багатьма відомими кінорежисерами та кіноакторами. Окрім показів, тут влаштовували тематичні лекторії, обговорювали переглянуті фільми, дискутували на основні теми кіномистецтва. Школу відвідали багато відомих кіномитців: Сергій Параджанов, режисер «Каскар» Олександр Роу, найвідоміша союзна баба Яга Георгій Міллер та сам Морозко Олександр Хвиля. Первое, что мы помним, это был фильм «Морозко». Нам сюда привезли эту киноленту. Миллер приехал. Ну, вообще здорово было. Нам показывали там, значит, и новейшие мультфильмы, и новейшие сказки, фильмы. Очень много мы видели там. И смотрели «Моя прекрасная леди» в английском варианте. 90-ті стали роковими і для школи, і для кінотеатру, і для Уваровського будинку. Історична будівля залишилася бездоглядною. Все було пограбоване. Як це завжди робиться, зрізані всі батареї, опалення, все, нічого не залишилося. Зруйнувався місцями дах,
почали прогнивати перекриття, і ось в такому вигляді, це вибите скло було всюди, ось в такому вигляді дійшла до нас будівля. А навколо були зарості, навіть інколи і страшно було сюди зайти. Занедбання Уваровського дому тривало до 2007-го. Нарешті в місцевій раді знайшли кошти на його реконструкцію. Це не реставрація, це був ремонт, будівлю відремонтували. Планування першого поверху залишилося таким, як воно і було. На другому поверсі невеличкі перепланування були зроблені для того, щоб облаштувати кабінети. Загалом все залишилося таким, як і було колись раніше. Ну, звісно, зовнішній вигляд центрального входу трошки змінився. Первісний вигляд – це були металеві ковані решітки на балконі і внизу огорожа на парадному вході. Зараз будинок повністю реконструйований. І на місці колишньої дачі, а потім і школи, тепер музей, велика концертна зала і деякі підрозділи Борзельської селищної ради. Окрім постійних експозицій краєзнавчого характеру, тут постійно діють мистецькі виставки сучасних художників, семінари, круглі столи, концерти та творчі вечори. В стінах Уваровського дому діє власна відеостудія, проходять патріотично-виховні заходи для молоді, ведуться дослідження та наукова робота. Ці експонати, які у нас є в наших експозиціях, всі подаровані місцевими жителями. У нас всі ці експонати з Ворзеля. Вони створюють, звісно, особливу ауру в самому музеї. От, у нас немає взагалі жодного купленого експоната. На першому поверсі діють експозиції про Ворзель та його відомих жителів. Тут і захисники вітчизни, і ліквідатори ЧС, і речі українських революціонерів 20-х. Цікаво подивитися стилізовану класну кімнату першої ворзельської школи 1913 року. Там цікаві експонати з тогочасної школи. На першому поверсі у нас проходять весь час виставки в центральній залі різні. У нас дуже багато виставок за рік проходить. Ось зараз, наприклад, у нас чудова виставка дитячих іграшок, називається виставка «Іграшка мого дитинства». Також в нашому музеї цікаво можна подивитися виставку картин із колекції нашого музею, зокрема, виставку, на якій зображений Ворзель і Уваровський дім. Художники малювали в різні роки. Кімнату ворзельських дачників. Там зібрані меблі, така зберігається аура того часу дачників. Кожна річ сюди потрапила саме з Ворзелю. Є навіть аудіоекспонати. У Приірпінні діяв великий підпільний підрозділ. І все, що вціліло від розвідників, сьогодні приносять сюди до музею. Заборонялось місцевим жителям тримати у себе вдома радіоприймачі, щоб вони не слухали радянську пропаганду. І тому всі радіоприймачі треба було всім здати, навіть радіодеталі. Діти 14, 15, 16 років боролися з фашистами тут у нас у Ворзелі. Підпільники, хлопчики, вони були членами шкільного радіогуртка до війни. І вони з ризиком для життя, за це розстріл тоді був, зробили радіоприймач, слухали зведення радянського інформбюро, писали, робили листівочки, розклеювали, інформували людей. Це було все дуже ризиковано. Ще один митець, доля якого приводила до Ворзеля, це Борис Лятошинський, якому присвячена меморіальна експозиція з власними речами композитора – олівці, автографи, стілець. Лятошинський все життя прожив у Ворзелі і написав практично всі твори свої тут. Зараз це ім'я не дуже відоме. Ми це точно знаємо, що не дуже відомо, тому що до нас приходять екскурсії школярів, вони не чули цього прізвища. Борис Лятошинський – це фігура в музичному житті України всесвітнього масштабу. Не так багато українських композиторів всесвітнього масштабу. Музичні традиції в Уваровському домі не закінчуються експозицією Лятошинського. В цьому залі на 60 місць стоїть рояль, на якому створювався гімн Києва, а поряд – дуже рідкісний музичний інструмент – клавісин. На цьому роялі працював відомий композитор Ігор Шамо. На ньому були написані українські шлягери, пісня про рушник, «Київ і мій». Як то кажуть, дихаємо на нього, на цей роялі, здуваємо з нього пилинки і стараємося тримати його в тому вигляді, в якому він повинен бути. Тут обігрують на публіці свої концертні програми відомі столичні музиканти, виступають фольклорні колективи.
різні концерти, концерти вокальної музики, концерти інструментальної музики. Нашим музикантам дуже подобається виступати в цій залі, тому що додаткових якихось пристроїв звукових не потрібно. Тобто акустика настільки гарна і добре і влаштовує музиканта, що він, граючи, сам насолоджується цим звуком, який лунає по всій залі. Уваровський дім залишається культурно-мистецьким осередком і символом Ворзеля. Його люблять і ним пишаються місцеві жителі. Для ворзелян це взагалі знакова будівля. Вони її не просто люблять, вони її боготворять, цю будівлю.